Для нас, націоналістів, питання вшанування пам'яті борців за волю України – то є принципові речі. І для Волинської громади проголошення року УПА на Волині, тут, де зродилась Українська повстанська армія, це було справою честі. 12 квітня ми таке рішення прийняли. У ньому, зокрема, було доручено голові облдержадміністрації напрацювати план заходів з відзначення 75-річного ювілею від створення Української повстанської армії і передбачити кошти на упорядкування встановлення пам'ятних знаків воїнам УПА, облаштування під'їзних шляхів, доріг, встановлення розпізнавальних вказівників знаків, які ведуть до місць бойової слави УПА, щомісячну доплату до пенсії ветеранам УПА, які проживають на території області в сумі 200 гривень, забезпечення можливості лікування та оздоровлення ветеранів УПА в волинських санаторіях «Пролісок» і «Лісова пісня». Далі продовжувати не буду. Зупинимось на цьому. 12 квітня, 26 травня в нас відбулась 14-та позачергова сесія. Було півтора місяця, якраз почався сезон оздоровлення. Я знаю, були проведені розрахунки. В нас є на той момент, принаймні було, дай Бог їм здоров'я, 209 ветеранів УПА. Через кілька днів після сесії починався сезон оздоровлення. Пан Гунчик жодної копійки в проєкту внесення змін до бюджету не заклав. Не заклав він і в наступних своїх проєктах до сих пір. Сезон оздоровлення закінчився, і тих 300 тисяч, які ми мали би дати ветеранам на виконання свого рішення, так і залишились невикористаними, незапропонованими. І така вже зникла навіть можливість. Далі, 200 тисяч, 200 гривень доплати до пенсії ветеранам УПА. До сих пір не було подано проєкції, ми зараз на Погоджувальній раді вишуковуємо кошти. Це всього-навсього 260 тисяч. І маємо брати їх з резервного фонду, щоб ветерани УПА в рік УПА не були обділені. Я направив листа голові облдержадміністрації з проханням поінформувати, що зроблено в області на виконання цього рішення про рік УПА. Знаєте, яка відповідь надійшла? Що святкування буде здійснюватись відповідно до плану заходів з підготовки та відзначення в області дня захисника України і 70-ї річниці утворення Української повстанської армії. І далі, що зазначений план буде затверджено головою облдержадміністрації з врахуванням завдань, визначених адміністрацією президента України та Кабінетом міністрів України. Що це, не цинізм? Це ми цілий рік УПА зводимо до одного дня, що Володимир Петрович збирається. І не на виконання нашого рішення обласної ради, а на виконання завдань адміністрації президента і Кабінету міністрів України. Та ми, держава ніколи не буде рухатись вперед так, як треба. Буде буксувати. Якщо ми будемо не відстоювати інтереси територіальних громад, а отих київських вельмож, невже немає розуміння того, що держава то не є якийсь завод «Богдан» чи фабрика «Рошен», то є набагато більше. І якщо при владі будуть на місцях і зверху отакі бариги і червоні директори, то ми ніколи не будемо мати того поступу, який хотіли б бачити наші ветерани УПА.